Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Пойдем в атаку, но пока атакують Зеленський. Вам одного союзника США для победы в этой войне достаточно. А у вас помимо США еще есть Великобритания и еще есть несколько стран, которые четко стоят на вашей стороне. И в принципе, более серьезно относитесь к тому, что сказал в свое время Борис Джонсон, когда он сказал, предложил вам вот систему безопасности, да, Великобритания, Польша, страны Балтии, Украина, Румыния, Турция. Вот это намного серьезнее для меня. Хотя вы можете находиться и в Евросоюзе, и там в НАТО. Это не играет никакой роли. Вот вы сейчас увидели это кризисное состояние, когда я вам привел пример с Южной Кореей, привел пример с Израилем. Вот могу привести пример с моим родным Азербайджаном. Турция, да? Он не в Евросоюзе, не в НАТО. И как будто бы, вы видите, да, у нас тоже проблемы не меньше и немеренные. И такие же связанные с территориальной целостностью и с неудачным географией, да, с соседями, что с севера, что с юга. Ну и опять же, у нас вторая армия НАТО, а у вас первая армия НАТО. Первая. Помимо первой, у вас еще Великобритания. Великобритания с Соединенными Штатами исторически, еще когда не было Евросоюза, когда не было НАТО, вот Великобритания во взаимоотношениях США, вот в 41-м году, когда Черчилль приехал сюда в Конгресс, тогда не было ничего. Ни НАТО не было, ни Евросоюза. Правильно? Тогда были вот они, два союзника. И что? Чем кончилась эта война? Для Великобритании было достаточно, что Черчилль сел на самолет и прилетел в Конгресс, убедил американцев и президента Рузвельта. И в конечном итоге он не пустил немца на британские острова. Вся Европа пала, а он сохранил Британию. Тогда. Вот так же, как вы сегодня сохранили Украину. Вы ее сохранили. Вам просто нужно завершить победой эту войну. Так же, как Великобритания в 41-м году еще не знала, когда война закончится. Но она правильно сделала свои политические ставки. Политическая ставка – это именно ваша ставка сегодня. Тесный союз, военно-стратегический, с Соединенными Штатами Америки. Подчеркиваю, Соединенными Штатами Америки. Это номер один. Все остальные уже фильтруйте через это. Не будет никто. Вот как я сказал слова Омара Хайяма, да? Вам этого достаточно точно так же. Вам это достаточно точно. Посмотрите вот на примеры некоторых стран, которые я подчеркнул. Они стоят, они процветают, они держатся, и ничего. Тот же Израиль, та же Франция, тот же Макрон. Органически не переваривают. Самые плохие отношения в Европе с Израилем у Франции. Ну и что? Израиль от этого страдает? Половина нобелевских лауреатов все евреи. Одна из лучших военных технической промышленности, ВПК, у Израиля. И много чего другого, да? Того даже, чего нету у всего Евросоюза, у всего НАТО. А от чего? Потому что они 70 лет с Соединенными Штатами. Не пора ли американцам остановиться? Китай не співпрацює тепер з російськими банками, які під санкціями. Це вже удар від китайців у фінансову спину. Ну і плюс Путін, вчора ви теж бачили, мабуть, цю заяву, де він сказав, що з російськими банками все в порядку. А якщо Путін каже, що з російськими банками все в порядку, то це означає, що абсолютно протилежна ситуація. Ні, на жаль, з москальськими банками зараз все добре, в них дуже багато кешу, і всі спроби розкачати банківську і фінансову систему зараз в нас нічим не закінчилися. Люди зараз не хочуть брати гроші і виносити їх з банків. Банківська система завдяки Набіуліна і економічному блоку, так, дуже потужна в них. В них є дуже велика кількість резервів, які там використовуються, не використовуються, але в них в промисловості все плохо, в нафтогазовому секторі все плохо, там нема нічого доброго. Але от фінансова система в них дуже потужна, на жаль. І ми намагаємось щось зробити, не тільки ми, а велика кількість волонтерів, груп і навіть наші партнери в Європі щось намагаються зробити, но досі не виходить. Якщо ви пам'ятаєте, влітку я прогнозував, що економіка не дотягне до кінця року, але запас потужності в них дуже великий, і вони дотягнули.
Є проблема з фінансуванням, і ми бачимо вже деяку кількість, де більш ніж 10 позовів до суду, до ВПКшних компаній, які не сплачують по своїм контрактам. Тобто вони щось намагаються робити, на це бюджетуються гроші, але фактично гроші не переводять. І зараз ну, там дуже важко в Мордорі подавати позов на державну компанію, особливо на військову компанію, особливо на військову компанію в період їх спеціальної операції. От. Але те, що такі позови вже є проти виробників зброї, це показує, що кейсів значно більше, і деякі компанії вже не можуть більш терпіти. От це теж показник того, що там з бюджетом в них не дуже здорово. Горе побіжденним. Побіжденних тільки топчуть і унижають, унічтажають і ліквідують. Конгрес США остаточно схвалив проект урядового бюджету, де серед іншого заклали її додаткові 45 мільярдів на підтримку України та партнерів. Після Сенату таке рішення підтримала і Палата представників. Серед іншого, в законопроект додали положення про конфіскацію майна російських олігархів та спрямування їх на користь України. Вартість можливих вилучених активів складає мільярди, кажуть співавтори ініціативи, і відзначають, цей крок зніме тиск із американських платників податків. Про ці та інші рішення американського конгресу поговоримо з Катериною Лісуновою, яка приєднується до нашого ефіру з Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю тебе. Вітаю, Остапе. Почнемо із схвалення урядового бюджету в конгресі. Довкола цього насправді було дуже багато дискусій в законодавців. В чому полягали їхні розбіжності, Катю, і як відбувалося голосування? Я би почала з того, що фактично сьогоднішнім голосуванням конгрес поставив фінальну точку, і можна сказати, що все законодавці, американські законодавці, погодили урядовий бюджет Сполучених Штатів Америки на 2023 рік, який в себе включає додаткову допомогу для України розмір 45 мільярдів, мільярдів доларів, а також інші важливі для України ініціативи. І фінальну точку в цьому розгляді поставила Палата представників, проголосувавши сьогодні 225 за, 221 проти. Але, як ти правильно зауважив, голосування і розгляд відбувся не без суперечок і не без критичних дебатів. І зазначу, що навіть після голосування, після фінального голосування і підрахунку цих голосів, деякі республіканці виступили заявою оскарження цього голосування. Буцімто в Палаті представників було недостатньо кворуму, тому що було недостатньо представників, законодавців на місцях, і багато з них голосували дійсно віддалено і просили своїх колег внести за них голос. Така процедура дійсно була. Більшість, хто виступав проти, це були республіканці. І однією з причин, чому це були республіканці, був виступ лідера республіканців в Палаті представників Кевіна Маккарті, який на самому початку категорично виступив проти цього урядового бюджету. Його промова тривала достатньо довго. Він фактично критикував дуже багато ініціатив у цьому бюджеті. Зазначу, що він приймається в форматі омнібусу, тобто пакетно, з різними ініціативами. Але варто зауважити, що в його промові, в достатньо довгій промові, звучала критика фактично проти всіх ініціатив, які, за його словами, внесли демократи в цей пакет, але не було жодної критики проти допомоги Україні. Натомість спікерка Палати представників Ненсі Пелосі, демократка, в своїй промові підкреслила, що це може бути її остання промова на позиції спікерки Палати представників, і також підкреслила, що погодити цей урядовий бюджет потрібно, зокрема, через те, що він надасть додаткову допомогу для України. Попри те, що більшість республіканців проголосували проти цього урядового бюджету, це не можна пов'язувати з імовірною опозицією до допомоги Україні. Як я вже казала, Кевін Маккарті в своїй промові не висловив жодної критики щодо вкладеної допомоги для України. А бюджет Сполучених Штатів Америки, до прикладу, на минулий рік проголосували з дуже схожими цифрами. Це було 220 голосів проти 213. І на той момент питання України в бюджеті навіть не піднімалося і не було присутнє. І варто також зауважити, що після голосування в Конгресі цей урядовий бюджет на 2023 рік далі піде на підпис президента Сполучених Штатів Америки. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.